Активність – це запорука успіху і змін на краще. Для привернення уваги до будь-якої проблеми або мети – головне не мовчати та разом з однодумцями привертати до себе увагу. Де і як останніми днями заявляли про себе громади України, розповім у сьогоднішньому випуску «Голос громад». Розпочну з наймасштабнішої акції, яка пройшла в усіх областях України. Ба більше, до неї долучилися й українці, які зараз живуть на територіях інших держав. У рамках глобального екологічного проєкту «Greening of the Planet» 10 квітня проходила акція «1 мільйон дерев за один день у 100 країнах світу». Як ви вже, мабуть, здогадалися, присвячена вона була озелененню планети і території України, зокрема. Як можна було долучитися до події, організатори повідомили на сторінці проєкту у Фейсбуці. А активні та небайдужі українці поширили допис на своїх особистих сторінках та спільнотах своїх міст. 10 квітня потрібно висадити власне дерево згідно визначених стандартів та норм вашого регіону. Зробити фото, зареєструвати власне висадження дерев на сайті проєкту. Згодом ваше фото з висадженим деревом з'явиться на інтерактивній карті. Популяризувати тему озеленення планети та доглядати за висадженим деревом. У кожній громаді її очільники самостійно вирішували, де і о котрі мають зібратися небайдужі до екології України люди. Оголошення з місцем та часом зборів з'явилися чи не на всіх сайтах міських чи сільських рад країни. І тисячі українців, озброєні лопатами та саджанцями, вийшли до парків, скверів та лісів поблизу своїх осель. Атмосфера в усіх цих місцях, як на мене, була дуже приємна та життєстверджуюча. Ось так, наприклад, розпочали акцію у Києві. Ми вітаємо всю Україну, всіх ініціаторів, організаторів, партнерів проєкту «Озеленення планети». І зараз з основної локації в Києві розпочинаємо висадку, білий старт нашої акції в всіх областях України, 100 країнах світу. Схожі відеозаписи викладали українці з Харкова, Дніпра, Вінниці, Одеси, а також Кенії, Південної Кореї, Об'єднаних Арабських Еміратів та інших країн. Хоч учасники акції нічого і не вимагали, а відтак, здавалось би, і не досягли. Утім, я вважаю, що користь вони принесли колосальну для усіх українців. До того ж, впевнена, що така ініціатива небайдужих громадян змусила менш активних задуматися про екологію та збереження української природи в цілому. І, до слова, результат не змусив себе довго чекати. Уже наступного дня молодь Жмеринської громади організувала нову екоакцію. І на сторінках містян в Фейсбуці з'явився такий відеоролик запрошення. Привіт, друзі! Настали теплі весняні дні. Але це сміття заважає нам кайфово відпочити. Тому ми запрошуємо вас на весняну толоку. Більше рук, менше сміття. Зустрінемося в парку Горького о 10:00 цієї неділі. А ще там буде весело. Цей свій, як на мене, креативний підхід до організації акції активісти підкріпили дописом з переліком речей, які необхідно було взяти з собою. Зокрема, це рукавички, віники, граблі та сміттєві пакети. Тож, з усім цим інвентарем кілька десятків жмеринців прийшли на місце збору у зазначений день та час. І судячи з фотографій, які потім з'являлися у соцмережах, час громада провела справді весело. І що не менш важливо, з користю для свого міста. Піклуються про своє місто і жителі Левади, що на Полтавщині. Активні містяни виступили проти забудови зеленої зони біля прирічкового парку міста. Там влада дала дозвіл на початок будівництва житлових будинків. Свою акцію уже традиційно активісти проанонсували у пабліках Фейсбуку та інших соцмережах. А зібралися кілька десятків людей перед парканом, яким загородили доступ місцевих жителів до берега Ворскли. З собою небайдужі принесли плакати з написами «Парк для дітей», «Серце залишаємо при річковому», «Руки геть від парку». Також плакатами зі схожими закликами та дитячими малюнками левадівці обклеїли і той самий паркан на березі річки. До акції долучилися і місцеві ЗМІ. Вони, до слова, підтримали активістів тим, що онлайн висвітлювали, як саме проходила акція за збереження зони відпочинку. Я зараз попрошу нашого оператора, щоб він більш детальніше показав всі ці малюнки, щоб ми, в принципі, зрозуміли, що тут хочуть бачити люди. Тобто бачимо, що діти тут хочуть бачити зону відпочинку. Пляжний футбол чи волейбол, сонце і річка. Чи зверне місцева влада увагу на дитячі бажання та чи прислухається до голосу громади, поки питання відкрите. А стане це зрозуміло на найближчому засіданні міської ради. В будь-якому разі непоміченим він, я думаю, не лишився.
Тому що голос громад потужний, і становлення громадянського суспільства важливе завжди. Та от тільки вимагаючи справедливості та досягаючи своєї мети, завжди варто пам'ятати – ваші права закінчуються там, де починаються права інших.